І так, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про рульове управління у Mercedes V210. У мене виникла така проблема при нерівностях на дорозі, при гармошках у рулю віддавало стук легенький. Ось такий приблизно. І було чути удари, стук по рулю. Значить, я провірив наконечники рульові. Вони добрі. Я провірив рульову рейку, рульові тяги, все добре. Але, попри це, у мене було при повороті руля, у мене був такий звук, прямо от звідси з руля йшов такий звук, так якби терлося десь резина. І чисто випадково я зазирнув під оцю кришку. Ми зараз її знімемо, вона кріпиться на саморізах. Тут один саморіз, отут покажу, отут другий саморіз є. Отут прикручений третій саморіз і є кріплення ручки відкривання капота. Під цією ручкою теж є саморіз, його треба відкрутити, щоб не знімати тросик з ручки. І ручку витягнути окремо. Зараз я відкручу, знімлю кришку і покажу, що знаходиться під оцим чехлом. Значить, ми відкрутили наші саморізи, відкрутили ручку відкривання капота. Знімаємо оцей дифузор. Попередньо я теж відкрутив цей фіксуючий болт. Так, дивіться, як ми знімаємо цю кришку. З цієї сторони, от звідси, вона на защёлках пластмасових. Починаємо. Один. Є рукою незручно знімати і знімати кришку. Два. Кришка знялася. От у неї отакі покажу кріплення. Один, два. І отут пластмасові заходять сюди три. Тепер оцю ручку від капота разом з тросиком ми протягуємо сюди. Цей отвір наш. От її треба обернути таким чином, щоб у цей виріз йшла сторона тросика, а червона ручка йшла до сторони мотора. І сюди воно поштовхується. Значить, дивіться, якщо у вас є при повороті руля резиновий скрип і ви не знаєте, що це таке, то, щоб ви собі знали, у вас може бути така проблема. У мене була оці такі уплотнителі, такі з матеріалу. Вони в мене були загнуті отак до середини і вони терлися от до цього рульового валу при повороті руля. Він отак, коли його обертати, він терся до цього і звук був такий не дуже приємний і не було понятно, звідки він виходить. Так що майте собі на увазі, що при таких звуках треба перевірити, от, як у вас встановлено оцей матеріал. Значить, витягуємо цей кожух. І тоді, коли я дослідив оце тертя, я якраз і виявив, звідки в мене стук і люфт руля. Справа в тому, що у цих рульових механізмах є от така алюмінієва деталька. І вона у мене тріснула всього-навсього. Оці вуха. Раз, два. Вони тріснули. І отут уже зробився люфт
Я зараз, коли ми її знімемо, я вам покажу, де тріщина. Отут стук у мене відбувається. Дуже неприємна штука. Значить, дивіться, як воно виглядає. У мене є запчастина друга, справна, зараз вам покажу. Оця запчастина, яку мені необхідно замінити. Взяв я її на розборі з іншої машини. Оця алюмінієва деталь. Отут тріщин немає, люфту немає. Вона справна. А у мене вона тріснула. Отак вона виглядає. Це йде до рульової, а це йде до руля. Тут от такі є шліци. Звідси, значить, закручується болт під зірочку один. Як би вам його показати? От його видно. Значить, зеленою пастою він намазаний. Його треба відкрутити тут один. І друге кріплення відкручується з сторони мотора. Зараз вам покажу, як воно виглядає згори. Так, що у нас тут? Не дуже видно. Одним словом, я зараз знизу покажу краще. Вон там видно. Чуть-чуть його. Що хочу сказати, в принципі, звідси можна ставити подовжувач, головку, вороток, пробувати звідси викручувати, але якщо є можливість зробити це на ямі, краще зробити це на ямі. І зараз ми будемо це робити. Значить, перед тим як це розбирати, ще один такий цікавий момент. Для того, щоб потім, коли ви зберете руль, у вас був по центрі, не було зміщення, я тут зробив, тут є от значок Мерседеса, отакий. Тут є грань від гайки. Я зробив на старій деталі позначку грань від гайки і позначку на оцій деталі. Потім, коли ми будемо встановлювати, тут також є такий значок Мерседеса. І ми відносно нього поставимо так само по шліцах намітку цю деталь. В принципі, зараз візьмемо ключ, я покажу, яка там зірочка йде, якого номеру, і відкрутимо оцей болт. Так, от у нас отака зірочка Т-50 на ній вказано. Відповідно, такий перехідник, вороток, і вже коли ми її зрушимо, поставимо трещотку. От звідси вона закладається. Якщо в цьому випадку тут не вистачає місця, щоб закрутити, щоб ставити просто оцей ключ. Руль треба обернути, щоб оце коліно вийшло в другий бік. Тоді він викрутиться. Або просто можна взяти менший ключ і тоді відкрутити цей болт. Значить, дивіться, я неправильно вам сказав. Тут зірочка не Т-50, а Т-55 має бути. І в принципі, як я не пробував, все рівно в будь-якому положенні оця деталь вона мішає, щоб сюди закласти ключ. Тому думаю, спочатку ми знімемо знизу кріплення, тоді ми потиснемо це вниз і тут поставимо нормально ключ. В принципі, я не є автомеханік такий серйозний і крутий. Просто у своїх відео хочу показати, що маючи там деякі інструменти, деякі навики, такі роботи по
Мерседесу, якщо мати бажання, можна виконувати самому. В принципі, я можу так само поїхати на СТО, лишити машину, і там зроблять це все без мене, але оскільки я люблю техніку, люблю ці всі такі процедури, ключі, шміри і тому подібне, то від таких дрібних ремонтів получаю задоволення сам для себе в процесі цієї роботи. І можливо комусь це відео по таких ремонтах буде корисне з власників даної машини. Тому ліземо під машину і дивимося, що чекає нас там. От, і бачимо, тут є захист. Цей захист нам треба буде зняти, причому із двох частин. Перший йде від двигуна, він має 1, 2, 3, 4 болта на 8. Потім захист йде на коробку. Я думаю, що його теж треба буде знімати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цих вісімок. Приступаємо. Так, захист ми вже скинули. Ми відкрутили от 6 болтів від захисту коробки і тільки 2 від мотора я відкрутив. Захист мотора не знімаю. Є доступ. От він, бачите, от. Оцей болт нам прийдеться відкручувати тут, щоб витягнути ту деталь. Тут знаходиться рульова хрестовина. От. Оце така у нас тут рульова рейка. От вона йде. Опа! А тут у нас, або що я замітив, злетіла от резинка з тормозного шланга. І тормозний шланг вже почав перетиратися. Треба її поставити на місце. Добре, що я це побачив. А це корисно деколи залізти під машину, а не тільки кататися на ній. Значить, приступаємо. Тут у нас 13-ка. Будемо її зараз відкручувати. Коли відкрутимо, подивимося, що у нас з цього вийде. Значить, відкрутили ми цей болт. От він у нас. Але опять же таки цей механізм, він достатньо вгору не підійшов, щоб його витягнути. Тому зараз спробуємо викрутити руль в інший бік. По ідеї, мав би він до гори тоді у нас піднятися. Вдалося нам витягнути оцю деталь. Навіть руль я не крутив, просто від сторони руля зловив за ту алюмінієву штучку, яка в мене трісла, і потягнув до гори. І ось вона у нас тут є. Тепер пам'ятаємо, щоб вставити ключ знизу від руля, нам треба її тепер вже подати сюди, в цю сторону. Витягнути. Рульову рейку залишаємо в такому положенні. Так ми її зберігаємо. І йдемо до гори. Так, дивимося тепер сюди. Ми її підтягнули до гори. От ми її підтягнули до гори. Тепер нам треба її навпаки подати туди, вниз потиснути, для того, щоб вставити ключ. Щоб було достатньо місця вставити ключ. От я її туди придавив, тепер звідси є достатньо відстані і місця, щоб вставити ключ. Відкручуємо наш
найтяжчий болт, який найтяжче нам давався відкручувати. І так, мучили і все-таки ми домучили. Оцей наш болт. Він, до речі, був на фіксаторі різьби. От я заготовив тут. Потім при зборці обов'язково треба дати оцей фіксатор різьби. Тому що це рульове управління, це дуже серйозна штука. Тому при зборці треба буде зафіксувати різьбу. Ось такий фіксатор Nova X. 10 грам. От на сьогоднішній день зйомки він коштує 26 гривень. Тепер, щоб зняти цю деталь шліців, треба взяти таку пуску викрутку. І отут підважити, щоб вона вийшла шліців по кругу. Ще трошки, от вона вже роз'єдналась. От ми її зняли. Тепер витягуємо її. До речі, витягувати треба акуратно, щоб не порвати пильник. Опа. От наша деталь. От видно дві тріщини. Ось одна. Отут була проблема. Тепер відновимо. І так, наша деталь нова вже на місці. Болти закручені, фіксатор різьби нанесений, затягнуті. Основна робота зроблена. Залишилось поставити знизу захист, поставити кожух під руль. Ну і звичайно поправити резинку на гальмівному шланзі. І на сьогодні роботу можна закінчувати. Ось така у нас сьогодні процедура була по заміні рульового механізму. В принципі, в подальшому, якщо будуть виникати якісь питання, буду старатися розповідати вам по ходу ремонту про якісь особливості при роботі з цією машиною. Наразі всім дякую, до побачення.